Всім привіт. Я, чесно кажучи, не знаю, скільки то часу займе, але побачимо. Я вам постараюсь розказати про таку штуку, як Test Containers. От. Як ми до того дійшли і що це взагалі таке. Добренько. Трошки про мене. Саме складне цій презентації було знайти нормальну фотографію. Я з тим не справився. Але в загальному, що хтось побачить, я десь так виглядаю по-нормальному. В загальному девелопер з 12-го року працював там в різних локаціях, це, можливо, комусь буде цікаво, може бути спільні знайомі, там і в Одесі, в Києві, в Кракові, зараз тих літ в софтсерві військом. І основний фокус Java, трохи кодив під блокчейни, на ноді бекенд, але то таке. Повертаючись загального до слайду, якби тест контейнерс, інтегрейшн тестінг, все буде крутитися на цій презентації навколо от саме інтегрейшн, інтеграційного тестування і в цілому. От, якось так. Тому я знайшов таку прикольну картинку. Її, в принципі, часто використовують в різного роду інтегрейшн презентаціях і тому подібне. Це от Watermelon ресурс, який в свою ідеальну софтвер тестінг піраміду QA часто використовують. В загальному нашу нам треба інтегрейшн тестування, та що це таке і які можливі є варіанти мати саме от в себе на проектах такого плану тестування. Ну, до чого ми більше привикли, до чого ми більше всього маємо? Якби стандартні юніт-тести. Там юніт-тести ми знаємо, що вони більше застосовуються там для покривання якоїсь бізнес-логіки, для цього вони прекрасні, вони швидко раняться, вони у нас часто вся ICD. Дуже багато де вони якби використовуються для якихось там код quality чеків, код coverage, і багато клієнтів вимагають певний відсоток покриття. Це ми все знаємо. Потім, якщо брати цю пірамідку, це свого роду йде по кількості. Тобто automated unit тестів в нас саме більше, інтеграційних тестів трошки менше, там end-to-end UI-них тестів, наприклад, і manual тестування. Тобто це свого роду така штука з зростанням, чим більше в тебе всього в рамках цієї піраміди, тим більше ти впевнений, скажімо, що quality продукту відповідає вимогам і спокійніше спиш. От. Нас більше буде цікавити сьогодні оцей такий, оця така якби трапеція і частково automated UI тести. Саме в цій трапеції ми бачимо, що це є automated component test, integration test, API test. По факту, я то все сприймаю загальному все рівно як інтеграційне тестування. Зараз ну це якби такий широкий шар. Тому що зараз багато є всяких тенденцій, особливо там в майкросервісних тестуваннях, мати такі речі, як там інтерфейс тестінг, та, або там контракт тестінг, коли ти там тестуєш особливо інтерфейсну взаємодію, та, якісь певні очікування. Так само є такі штуки, як, наприклад, певні люди там розділяють інтегрейтед тестінг. Це свого роду, коли правильність твого тесту залежить на якби певний стан іншої системи, іншу тест. Ти, скажімо, можеш тестувати свого роду декілька сервісів, наприклад, на правильність їхньої взаємодії. І ти якби тестуєш, що зміни, наприклад, іншого сервісу не впливали на твій сервіс. От, в рамках CI/CD особливо це має сенс, але велика кількість таких тестів супортити дуже важко. От. API-шні тести, ну, стандартні, ми до того всього привикли. От. Вони також мають право на існування. І в загальному це все інтегрейшн тестування. Юзер-інтерфейсні тести, GUI-шні, зараз також кругом тенденція вже давно, я не знаю, скільки років, мало хто вже хоче чисто manual QA-ів, розуміють, самі девелопери пишуть тести. Ну і тут manual session-based, це свого роду якісь smoky, manual, якісь user acceptance тести. От. В загальному ця штука
показує, що кожен рівень є важливим, кожен рівень, ну, в ідеалі мусить бути. Що стосується інтеграційного тестування, я попробую виписати свого роду варіанти, які можуть бути для integration тестінгу, з якими, в принципі, я зіштовхувався. Я зараз вже зі всіма ними зіштовхуюся за ті останні там скількись років роботи. Саме по тестуванню інтеграційному бекенд-сервісів, що я, в принципі, більше бекенд-орієнтований девелопер. І в загальному, що це було? Самий простий сценарій — це, ну, не знаю, в тебе є якась база, та, і ти хочеш затестити інтегрейшн тесту і базу. На базі легше всього якісь екзампли проводити. Але це може бути якийсь абсолютно інший сервіс. Ну і в цілому є варіант тестувати на моках. Мене взагалі нормально чути? Да-да. Було. Так, файно. Я закинув якби цю презентацію, потім по-любому буде якесь там ще мінімальне демко в кінці, і я покажу, як це все виглядає, і я думаю, там якісь question answers у нас все рівно вийде по тому всьому. Гуд, дивіться, в загальному по моках, всі ми знаємо, та, ми можемо мокати респонзи від бази, от, ну, але сильно багато це нам нічого не дає. От, в рамках якогось бізнес, це навіть не integration тестування. От. Але в загальному це все починалося з таких варіантів, і коли була свого роду емуляція роботи бази, ну, але якось так воно було. In-memory data, data бази, data storage, взагалі якісь in-memory сервіса, от, якісь кіші, коли замість реального інстанса у нас піднімається просто in-memory версія, багато де зустрічався з таким різними in-memory H2 і тому подібними речами, коли Redis in-memory, наприклад, піднімається замість якогось реального, саме для тестування. Для деяких випадків має сенс, але часто густо, коли ти піднімаєш, скажімо, якийсь H2, а в тебе якісь migration скрипти, наприклад, специфік до твоєї DB, можливо, якісь там database типи або якийсь специфік constraint або ще якісь речі, воно не працює. От. Ти вигрибиш, скажімо, певну частину integration issues, вони тобі допоможе, все ок, але, скажімо, можуть бути особливо в CD, от коли ти просто релізиш, я не знаю, on feature push, так, коли ти робиш такого плану речі, можна хапнути різних проблем. От. Є такі речі, як далі пішли якісь local instance. Ця штука, я думаю, ще й надалі досить популярна. Я її бачу в основному в таких речах, коли є якісь integration nightly job, якісь integration profile, набір сет тестів, і ти тестуєш це на якійсь реальній базі, яку тобі піднімають. Якась якби локальна. Як це в основному було? Це в основному були якісь DB-шні дампи, які знімались там з прода припрода. Ну, як воно, в принципі, в основному є. Йдуть якісь там шифрування, там маскування даних, і ти на них проганяєш всі свої тести. Ну, багато іщусів ми, звісно, ловили на основі цього, але це якби довго, це дорого тримати такого плану інстанси. Це все конфігурити, тобі треба і, ну, в загальному багато з тим проблем, тому що ти ще маєш то все закодити, оці всі підняття, оці всі дампи, настройки, всі айти, все важко інтегрується в основному в репорти. І періодично, коли щось стається, ти тратиш багато часу, тому що локально ти цю штуку часто густо не можеш підняти, тому що є певні особливості якогось environment, або банально в те тачка якась там специфічна. Або хтось на Ніксах може підняти, а на Вінді, скажімо, не може, тому є специфіки цього всього. Потім придумали таку штучку піднімати це все на VM-ках. От, на VM-ках, особливо, там, якщо брати якісь фагрантовські файли, от, де ти якби на грубях, по-моєму, описуєш, як та VM-ка має виглядати, ти можеш мати, там, грубо кажучи, свій сервіс, або там, базу, або ще щось. І, в принципі, це вже сильно так simplified. Але це все рівно ще якби дорого. От.
порівняно з контейнеризацією, до якої, в принципі, люди прийшли і вже багато хто де тим користується. Та. Тому, якби, появився докер. З докером все рівно все не так просто, якби в рамках інтегрейшн тестування його все додати, писати якісь там докер-файли, це все було якби скриптінг, ти якби то все описуєш. Ну, якби, є сенс, але трохи складніше, тому що ти все рівно маєш ті всі файли шарити. От, появився, якби, Compose. Compose, я думаю, багато хто з тим зіштовхується, якщо не більшість. Прикольна штука, по факту ми замінили скриптінг на... Боже, слово називається... На декларативне свого роду програмування, де ми якби описуємо, що ми хочемо, які ми сервіса хочемо, які порти, що на що взаємодіє, там вже є нетворкінг і тому подібне. Штука зручна, але також має кучу недоліків в тому плані, що основний це якби з портами, і ти мусиш якби контролити порти. Я був на одному проєкті, у нас були компози, якби загальні, які наслідувались компози від композів, і, скажімо, щоб затестити якийсь N в провіженився environment, там, скажімо, на якомусь AWS, і потім кастомними скриптами ранились ті докер-компози, щоб підняти докер-інстанси, які тобі, скажімо, піднімають environment, на якому раняться тести. І багато дуже месу з тим всім виходить, коли те файли розростаються, і порти в тебе пересікаються. Ти не можеш просто так, скажімо, взяти той compose, закинути собі на локальну машину, зранити ті самі тести, бо, можливо, в тебе ті порти закриті якимось там фаєрволами, або взагалі в тебе інші процеси там раняться. І, ну, це якби much more зручніше, але не настільки, наскільки б хотілося. Це такий момент. І ще один момент це з dependencies. Тобто, коли хтось мав якісь великі, можливо, ну там декілька проєктів в рамках одного композа, і коли є певна необхідність мати dependency по стартапу від одного на другий, це все також не так просто. Вони якби еволюціонують, додають докер там статус, всякі чеки, але в загальному колись це все якби було. Такого плану, що ти додавляє якісь кастомні скрипти, які там по вегету там, чи ще щось там хелс-чек трекали і найбанально давали якийсь там статус, на які інші сервіси взаємодіють. Ну, це теж не зовсім приємно. З останнього, такі, які вже є варіанти, скажімо, це якісь Compose-плагіни, які ти можеш в рамках, скажімо, чи Maven Compose-плагін, чи там Gradle-ові плагіни, там Avast-овські, наприклад, такі, ти можеш їх додавати собі в свій проект, в свій, якби, якийсь там Gradle build, або Maven файл там, і встроювати в свій свій flow, які, скажімо, там перед тестами тобі будуть ранити якісь Docker Compose таски, піднімати там якісь environment, навіть після того тобі будуть їх гасити, ну, це все залежить від того плагіна. Це також працює, це ну, нормально паше, єдине, воно не дає, скажімо, флексибіліті з тим, якщо ти хочеш запускати якийсь там контейнер, наприклад, per test. З тим все набагато складніше, ти можеш підняти собі якийсь environment, ганяти, але в тебе якби, не сильно ізольований тестінг інфраструктура. От. І є ж така штука, як Docker API. По факту, це те, що ми будемо от далі говорити. Docker API використовується в тест-контейнерсах. Тест-контейнерс — це якби open-source-ний продукт, який використовує саме цей Docker API для того, щоб... О, давайте наступний слайдик. Для того, щоб була можливість працювати якби з Docker-контейнерами в рамках самого тестінг-кода. От. В основному, що він нам дає? Він дає нам Environment Discovery. Це таке дуже, в принципі, важлива штука. Тобто, насправді, ти стартуєш його, маєш якийсь там тест, наприклад, з оголошеним, скажімо, якимсь контейнером, і при старті він шукає
по там стандартним шляхам, які, в принципі, можна реконфігурити, якісь настройки якби докера, і вичисляє, чи то це Windows, чи то в тебе Mac, чи Linux. Тому, скажімо, ті самі тести нормально раняться людей на різних машинах, не треба нічого робити, ніяких танців з бубнами, що є, в принципі, прикольно. Port randomization використовується, да, він якби сам рандомить ці порти. Тобто, по факту, наприклад, наш це треба, коли якийсь parallel test execution, або коли в тебе зайняті якісь порти, просто все, що ти даєш йому дефолтний контейнер порт, і він його рандомить. Я це, в принципі, потім покажу, як воно виглядає. Саме рішає от велику проблему Docker Compose, коли ти якби робиш дефайніш порти, які в тебе прокидаються. Там. Waiting strategies, ми це затронемо, по факту трошки далі більш детально. Якщо коротко, це просто річ, яка ти можеш давати різні, маєш різні стратегії, які тобі скажуть, чи в тебе контейнер стартанув чи ні. Так само там, чи в тебе контейнер up and running чи ні. І cleanup, cleanup класна штука. По факту ти впевнений, що в кінці кінців це все поклінеться. Тобто всі контейнери, які стартуються, вони в кінці будуть клінитись. І це зроблено досить прикольно. Вони використовують ще один якби кастомний свій написаний на Go lightweight контейнер, який називається Rook. Вони це все вкрали з, як вкрали ідею, взяли з якби зошит смерті з анімешки, там де був такий бог. От вони його використовують якби цей контейнер для того, щоб він підчищав всі контейнери, які стартують. Є можливість виключити оцей рюк, наприклад, там для Bitbucket, там який сам просто кіляє той процес. Тобто це все конфігурується. От, і ну, досить flexible, я би сказав. Ще трохи про тест-контейнери в загальному. Ці лібі, ну там є прекрасна дока, в принципі, все описано, як воно є. Open-source-ний продукт. Можна туди кодити. Багато топ-компаній використовують тест-контейнери. Наприклад, той самий Spring використовує тест-контейнери для себе, для Spring Data теста. Вони це все тестують. Atlassian тестує це все. От. Багато, ну, багато таких компаній саме користуються. Тому виглядає на те, що це вся штука будуватись. Особливо, я бачив там декілька доповідей, виглядає на те, що компанії самі зацікавлені в тому, і вони зараз компанії самі зацікавлені в тому, і вони дописують інколи деякі свої навіть продукти для того, щоб з ними легше можна було інтегруватися з тест-контейнерсами. Плюс один з декілька контриб'юторів є самого Спринга, і вони навіть в нових версіях Спрингів додають всякі речі, прикольні штучки, щоб спростити взаємодію з тест-контейнерами. Дивіться далі. Банально, що треба, щоб юзати тест-контейнерси. Стандартно Maven Dependency, він інтегрується з G-Unit 4-5 споком, ну, в тому плані, що він інтегрується як в рамках якби екстеншенів, там. От. І якби треба просто докер, там є мінімальні версії, які необхідні для того всього. От. І в загальному, що він сапортить? Основні такі основні фічі. Якби це generic контейнери, які можете піднімати, там specialized контейнери, executed команди. Зараз one by one потім всьому пройдемо. І стане більш-менш зрозуміло, як це все виглядає, і як це використовується, і що воно в принципі нам дає. Дивіться, generic контейнери. Чим прикольні? Цей приклад я навожу на основі G-Unit 5. G-Unit 5 є така Наташка прикольна контейнер. Це якби з екстеншенів тест-контейнерсів для Юпітера. От. Ця штука дозволяє нам банально просто створювати любий generic контейнер з Docker-іміджа.
Тобто тут я в прикладі використовую ActiveMQ. Тобто я просто кажу, що це в мене контейнер, мені для мого теста треба контейнер з такого іміджа, з exposed портом, дефолтним, там 61.116. Це якби дефолтний порт для цього іміджа. І тест контейнер з автоматом цей порт зарандомізує якби, на інший, там, якби, і не буде ніяких колізій. Все прикольно. Екзампл трошки нижче. Ми можемо автоматом додати якісь visend variables, viscomment. І якби цим самим тюнити наш контейнер. Viscomment він якби за просто виконує в контейнері те, що треба. Це їхня пішка, вона там є ще багато різних речей, які можна з цим робити. Це що стосується generic контейнерів. Крім того, в них є куча, реально куча specialized контейнерів. Що для того треба? Для того треба ще додаткову dependency просто додати. В загальному це вони просто generic контейнери екстендять, додають якусь predefined конфігурацію, додаткові якісь методи, для чого це треба. Це треба, ну, перше, воно простіше виглядає, наприклад, можете юзати, скажімо, стандартний PostgreSQL контейнер там з різного роду predefined-тими штуками. Вони, наприклад, там з екзамплів, вони можуть там трохи тюнити той контейнер, там, скажімо, якісь речі від memory переносити, щоб він швидше стартував, або давати якісь там стартап різні додаткові полісі, для того, щоб тим простіше було робити. Там дуже багато їх насправді. З стандартних там від Kafka, Postgres, MySQL, різних там таких речей, Elastic, це все доступно. Oracle XE-шний, це того плану, що по базам є речі, які там HashiCorp, наприклад, воліти, також в них є інтеграція з AWE. Боже, як вона називається? Коротше, емуляція AWS сервісів через докери. Можна їх напряму використовувати, це трошки спрощує, скажімо, ніж з generic контейнерами. Можливість використовувати execution команди, факту як docker exec, можна просто в себе в тесті пробувати робити якийсь execution і отримувати результат, тестити. Наприклад, це може бути корисно, коли там це якийсь адмін-апка, яка там працює з якимись файловою системою, ти можеш просто зачекати, визвати один код, визвати другий, це все завалідувати, що воно все стартує. Або, наприклад, viscomment. Viscomment, він дозволяє оверайднути стандартну команду дефолтного контейнера. І, наприклад, в даному випадку ми стартуємо Redis на іншому порті. О, такого плану речі. Waiting strategies. Це те, що я говорив саме в початку. Давайте ще секунду по часу. Скільки в нас є? 45 хвилин, так? Так. Ми в половину стартанули, повірно? Угу. Окей, добре, я трошки прискорюю, щоб ще демочку показати мінімально. Добре, waiting strategies. Це те, що я говорив саме в початку. Можна стартанути контейнер і сказати, що він в мене буде up and running, наприклад, коли в логах появилась якась штука. Так? По дефолту він тест-контейнер слухає перший замаплений networking порт, і тоді він по дефолту він слухає 60 секунд на ту штуку. Коли порт замаплюється, він рахує, що він ready. Там є різні речі. От тут екзампл по логам. Я по HTTP-шці, ти можеш кинути якісь, скажімо, сказати, що я очікую 200 по health endpoint. Можна використовувати Docker health check functionality. Ну, хто знає, це як в самих Docker іміджах можна описувати health check, який каже, що він якби активний. Або якийсь кастомний заоверайдити весь strategy і, в принципі, все up to you, як ви то реалізуєте. Онфлайн іміджі – це теж прикольна штука. Скажемо, якщо у вас немає якогось image registry, або ви хочете це все використовувати, ну, скажімо, у вас є якийсь докер-файл локальний, можна створити контейнер з докер-файла, де просто йому вказуються всі, скажімо, файли, які потрібні для того докер-іміджа, він його сам збілдить. От. Просто один з тих файлів має бути докер-файл,
і по факту він все стартане. Також є докер DSL, де можна ту саму штуку робити, просто банально білдером, сказати, що я хочу такий імідж, ранити якісь там такі команди. Ну, якби все для людей, від людей. От. Не думаю, що такою штукою хтось часто буде користуватися, звісно, але знати, що такі є, і такі можна використовувати. Прикольно. Є support Docker Compose. Банально можна скинути Docker Compose YAML. Це може бути корисно для проєктів, які вже то використовують. Явно вказується, які сервіси Docker Compose ти хочеш використовувати. Можеш мати якісь weight strategy під кожний сервіс. Це, наприклад, те, що я казав раніше. Можна сказати, що контейнер рахується app, якщо в нас по health статус код 200. Для Compose він так само рандомізує порти, але для цього він використовує свого роду ще один контейнер, такий мінімальний проксі, де він проксить тип, якби на рівні нетворкінга, проксить порти Compose на real порти. Да. І є ще така прикольна штучка, це якби веб-драйвер Containers. Він дозволяє використовувати в тестах по факту UI-ні та автомейшн тести, саппортить Chrome, Firefox, Selenium, WebDriver, Compatible. Ну, хтось з цим трішки знайомий, він просто вертає Remote WebDriver, і ти можеш Remote WebDriver використовувати в себе в тестах, тому що бранити якісь там Selenium, Cucumber, чи ще щось, ну, абсолютно, хто до чого звик. Є ще прикольна фіча Video Network Capture Screen Recording. Дозволяє записувати в файл якийсь, записувати свої тести. Тобто він може записувати зафейлені тести або ні. Тобто, наприклад, це ранити на якомусь CI, і на виході маєте якусь там директорію, де, крім того, що у вас є список зафейлених тестів, ви там маєте ще відосик, який там показує, та, що саме сталося. Це якби прикольно. Цю штуку також можна тюнити в тому плані, можна якісь кастомні стратегії писати для того, щоб там розподілити, по яким папкам ти хочеш ті тести, ті файли і тому подібне. Так, ми дійшли до демо. Коротенько зараз я вам демо покажу. Ще хочу сказати, передемо таку важливу штуку, що в тест-контейнерс, крім того, що... Давайте я все рівно заскріню. Ой, не заскріню, перепригну. Важливу річ, яку вони дають, це те, що цю штуку легко інтегрувати в CI/CD. В рамках CI ми можемо просто ранити наш, там, не знаю, Maven тест, Gradle тест, і ця штука буде виконуватися, піднімати Docker імеджі. Нам просто потрібно, щоб на нашому CI-ному агенту був встановлений Docker. Більше того, ця штука саппортить execution тестів в самому Docker-контейнері. Тобто ми можемо на імеджі заранити якусь команду, там, заранити там, ну, грубо кажучи, там, в докері якийсь команд, на ньому саме визвати ту команду, і він сам визначить тест-контейнер, що він раниться не по локал-хосту, а він раниться якби в докері, вже в самому докері. І підставить правильні IP-шки для наших сервісів. Тобто правильні хости, правильні порти, тому що в цьому випадку це вже буде якби не localhost, в цьому випадку твої сервіса вже по-іншому взаємодіють. І ця штука теж прикольна, тому що нам не обов'язково якби викачувати проєкт, ми можемо просто взяти імідж і це все зранити. Так, що я хотів вам коротенько показати. Дивіться, я накидав такий проєкт, щоб показати, як воно виглядає в загальному. Це дуже простенький проєкт. У мене є ActiveMQ. ActiveMQ слухає якби GMS-конфіг. Є одна тест-контейнерс-кюшка. У мене є консюмер на цю кюшку. І консюмер все, що робить, він просто сейвить мій тест-ентіті в позраз. Для цього у мене є якби простий репозиторі. І використовується, ну там, це все на спрінгу, використовується стандартний Spring Messaging, ну, Spring GMS і Spring Data. От.
показую на Spring, тому що мені Spring ближче, але в принципі в загальному суті то не міняє. Крім того, є флейвей міграція накинута, зінтегрована з простенькими такими речима. На червоне не дивіться, це просто ідея підказує, що воно в різних файлах. От, два флейвей скрипта. І простий у мене, якби, application YAML, де через environment variable воно прокидується. Як воно в основному якби, виглядає? Якщо я вам зараз покажу, як, що в мене є. В build-gradle я просто додаю в test containers. Це якби загальний бом. Я хочу JUnit Jupyter, щоб з п'ятої версії тест-контейнерсів. І я хочу тест-контейнер з Postgres. Ну, це оті specialized контейнери, які використовуються. Бачите, версії я не прописую, бо це якби йде через бом. В загальному проєкті я так само юзаю JUnit. П'ятий. Для тестування логбек, це просто, щоб логування було для тест-контейнерсів. Вони, якби, в принципі, його ранять. І я вам хочу показати в загальному, як це може виглядати. Коли ми такі речі захочемо затестити просто, скажімо, Spring Boot тестом, ця вся штука не стартане. Зараз ми. Банально через те, що у нас не підніметься контекст. Це все. Якби просто. Контекст у нас не підніметься через те, що в нас немає бази. Логічно. Щоб зараз воно все впаде. Я вам покажу. Так, ми не можем підняти контекст. Flyway initializer немає драйвера. Ну, не може нічого законектитися. В Spring є ж такий варіант, як Data GPA тест, який ти можеш просто, скажімо, H2 базу додати, і ця вся штука теж підняти, і це буде якби in-memory варіант. Але ми ж якби говоримо про тест-контейнерси, так? Тому в цьому випадку я ще вам хочу показати, як ця штука працює з тест-контейнерсами. Дивіться, я тут накидав певні тести. Я це трошки приберу. Вам нормально видно, до речі, чи трохи приблизити? Мені нормально. Нормально, файно. Дивіться, в загальному, як це все виглядає. І воно, в принципі, реально досить просто. Є Наташка Test Containers. Це extension JUnit 5-го, Jupyter-овського. Та Spring Boot Test ми використовуємо. От наш generic container, де ми кажемо, що ми хочемо ActiveMQ контейнер. Використовуємо такий Docker image. Його порт стандартний 61.616, він його просто перекине на інший. Тут я кажу, що я хочу Postgres контейнер. От. Database, username, password, все, що ми хочемо. Автовайрем стандартно, то, що нам треба, GMS template, наш репозиторі, щоб робити якийсь тест. От. Для того, щоб наш application спринговий контекст нормально працював з базою, так як в нас тут все через environment variable, нам потрібно вказати, заоверайдити по факту наші property, та? Щоб це все стартанути. Це можна робити через dynamic property source. Це нова анотація. Її зробили спеціально в Spring Boot test containers. От. До того інші були варіанти. Насправді ти можеш просто з контекстом це все робити. Кожен любий фреймворк, там будь-то Quarkus, там, чи Micronaut, чи ще щось, він має свого плану варіанти додати там в тести, в контексті різні property. І бачите, є стандартні методи в нашого цього Postgres контейнера, там є JDBC URL, password, username. Це те, що мені треба, щоб стартанути взагалі контекст. Для брокер ActiveMQ я написав маленький такий просто метод, який використовує контейнер get-host, get-port, якби для того, щоб вигрібти URL і порт і підставити. Бачите, я тут кругом використовую get-host і порт, не прописую localhost через те, що потенційно вся ICD, якщо я буду екзекютити з самого іміджа, та, то localhost просто зафейлить ці тести. І як ця штука? Ну і наш саме тест. В мене є test entity, я його відправляю в Q-шку, і я роблю assertion, що я знайшов цей меседж в базі. От, я просто стандартний assertion. Як воно все виглядає,
Давайте я вам покажу, наприклад, ну, цей наш тест, самий простий. Великий плюс, що я це все можу ранити через IDE-шку. Я це можу ранити через IDE-шку. Зараз воно мені все покаже. Просто тут треба додати інфо. Ну, але воно зараз все і так пройде, я просто постфактом вам покажу, що сталося. Дивіться, тест passed. Що виходить на виході по логах? У нас стартує контекст. Ми бачимо, що в нас наш тест containers знаходить наш докер локальний. Знаходить, що він на localhost. Чекає оці всі наші версії, все, що нам треба. Бачите? Disk space, все. Знаходить, що нам треба ActiveMQ-шний контейнер. Стягує його, якщо треба. У мене просто в даному випадку він вже був, і він його піднімає. Видно, що він стартує цей контейнер за 5 секунд, наприклад. Далі йде Postgres. Стягує Postgres. Тим самим він готує наш контекст для execution. Стартує Spring контекст. От. Successfully validated to migration. Накатує flyway міграції. Ранить нас тест і гасить все. Оце вже GMS exception, і це вже він валить, просто бо він все гасить. Тобто наш тест просто пройшов. Ми реально тільки що стартанули там за якихось, не знаю, там скільки секунд, підняли цю всю нашу штуку, заранили, підняли реальний ActiveMQ, підняли реальну базу, заранили наш тест і все зргут, по факту. Що я ще вам хочу показати, в чому якби такі основні приколи. Є три варіанти, як можна юзати ці контейнери от по-нормальному. Коли в нас, коли ми використовуємо статичні контейнер variable, у нас контейнери шаряться на весь клас, тобто на тест-клас. Тобто, якщо я зараз, наприклад, стартану весь клас, всі мої методи, тут в мене ще є, бачите, декілька, test-container state, наприклад, там, давайте ще один просто задублюємо, так буде легше показувати. Задублюємо і стартанем весь тестовий клас. Так, але я хочу з інфошкою. Зараз. Дивіться, от ми бачимо, як він стартує. Створює контейнери, зараз прямо в реал-таймі. Можна, до речі, зробити ще таку штуку. Бачите, це от прямо зараз в реал-таймі видно, що він створив якби оцей рюк. От всі наші тести проранились. Я трошки не встиг по Шуріку це показати. Але ми бачимо, що в нас на один наш тест піднімається Postgres, піднімається ActiveMQ, і коли раняться наші тести, в нас вже немає додаткового створення контейнера. Якщо, наприклад, у нас, ну, це і make sense, якщо ми можемо в рамках одного теста шарити state, скажімо, нашої бази даних, так? Але якщо, наприклад, ми хочемо, щоб у нас контейнер піднімався під кожний тест, ми можемо просто мати нестатичний якийсь контейнер, скажімо, і давайте перезапустимо цей тест. Я вам покажу, як воно все буде виглядати. Зараз він в загальному під тест, бачите, створюється наші всі позреси, наші іміджі, стартує контейнера, піднімається контекст. От. І пішов перший тест. Бачите, під перший тест ми додатково створюємо Postgres image. Під другий тест ми додатково ще раз створюємо Postgres image. Тобто таким чином ми можемо досягти того, що під кожний тест у нас буде створюватися окремий ізольований environment. Що, в принципі, прикольно. Може бути довго, правда, але прикольно. І давайте я ще раз перестартану цей тест і покажу докер. Тут біжить і покажу, як виглядає докер стац. От дивіться, зараз в мене піднявся оцей рюк, який вбиває все. Рандомні назви він буде піднімати докер інстанси мені, поки раниться тест, використовуючи там. Це стандартна статистика. І в кінці кінців він це все погасить. У нас буде, якби, заклінений env.
пройшли 3 теста за ранені з нашої ідеєшки. Більше того, ми можемо робити дебаг без проблем, вона все у нас паше. От. І це прикольно. Це коли ми хочемо стартанути кожний контейнер на тест, ми використовуємо нестатичний інстанс в тест-класі. Якщо ми хочемо шарити на тест-клас, ми використовуємо якби статік. У JUnit 4 у нас є клас, ну, клас rule і test rule, вони по факту то саме роблять. Є ще варіант стартувати контейнер на всі тест-класи взагалі. Воно робиться через статичні блоки. У них по дефолту нічого такого немає, але в загальному воно робиться отак, як вони радять. Можна взяти абстрактний integration test, створити з якимсь статичним блоком, де ми самі стартуємо контейнер, і він, такий контейнер буде шаритися на всі інстанси всіх класів тестових, які в нас є. Тут ще юзається прикольна штучка, якби називається GDBC proxy, в тест-контейнерсах теж така є. Наприклад, замість того, щоб піднімати руками і описувати позрис, як я там показував, ми можемо просто підмінити data source URL, вказати, що це test containers, що я хочу такий позрис на такому alpine, скажімо, такою базою, таким драйвером, і test container сам то підхватить. Тобто я вам зараз тут на integration тесті покажу. У мене є от test containers abstract integration тестом, я просто його екстендую. І тут також вона хоче, звісно, інфо. Так буде просто більш наглядно. Більш наглядно. Давайте ще раз покажу. І він так само все підніме, знайде нам інший контейнер. Раз побачите, той, який ми там описуємо. Позрес, бачите, вже алпайновський він тут використовує. Алпайновський позрес стартує там за майже 2 секунди. Що прикольно, що такого плану тести можна в рамках CI навіть заводити, і вони не додадуть сильно великого часу на це все. При необхідності можна, звісно, розділити на integration тести, якісь там світи. От. Але в загальному воно працює якось так. Ну, дивіться, в цілому я закінчив. Я не знаю, є якісь питання, можливо, я спробую на них відповісти. Цікаво, не цікаво. Хто що думає? Дуже цікаво було. Спасибо большое, Борис. Так, можна, будь ласка, одне питання? Так, прошу. Скажіть, будь ласка, наприклад, якщо архітектурно зроблено так, що при старті сервісу робиться кол на інший сервіс, і потрібно зробити wiremock. Потрібно, щоб цей тест-контейнер був шарний на всі тестові класи. Тоді, відповідно, треба робити wiremock тільки в цьому статичному контексті, чи є якийсь інший варіант? Якщо контейнер шариться на всі класи, можна отак через статичний блок оголосити, він буде шаритися на всі класи, плюс є можливість робити dependency по старту, тобто один контейнер залежить на інший контейнер. Це, в принципі, без проблем. І буде, якби, dependency при старті. Це все конфігурується. Добре, дякую. Ще є прикольна штука, яка часто використовується з... Давайте я вам ще, знаєте, що покажу. Яка часто використовується з тест-контейнерсами. Це mock-server, наприклад. І... Зараз що мені не хоче. Секунду. Mock-сервер, ти можеш просто робити по факту моки своїх HTTP-шних колів, але на рівні взагалі нетворкінгу. Я вам ще зараз покажу тест-контейнер з їхній сайт. Дивіться, по модулям, бачите, я вам казав, вони сапортять кучу баз, компози, еластики, кавки. Там local stack, це той AWS-овський якби solution, та? Якби свого workaround. І є ж така штука
MockServer, наприклад, ти можеш вказати в себе контейнером, таким MockServer контейнер, що ти хочеш по нетворкінгу отримати якийсь певний респонс і таким чином симулювати, якби на через Real Networking Connection, симулювати, що в тебе прийде якийсь результат, тобто погратися в якісь хедери і тому подібні речі, навіть затестати. Це теж прикольно. Ще вони додали саппорт на якби демон контейнери. Що це дає? Це такі контейнери, вони не гасяться після твого тест-екзекюшена. Це може мати сенс, коли в тебе контейнер довго піднімається. Наприклад, якщо там якась кавка, скажімо, то вона піднімається довго. І ти можеш, якщо знаєш, що в тебе тест раняться на тому самому Envy, і тобі не сильно, там, скажімо, треба якісь стейти в кавки, ти можеш зробити цей контейнер якби демоновський, та? І наступний раз він те, там, та кавка стартане, наприклад, не за 10 секунд, там, а за півтори, наприклад, чи за секунду. Ну, інколи воно має в тому сенс. І в загальному, ну, раджу зайти, почитати, подивитися штуку. Прикольно. Розумієш, що не завжди то можна якби всунути в проєкт, який вже стартанув. Але якщо щось нове, досить таке прикольно. Ще якісь питання? У мене вопросик. А підскажи, будь ласка, хто взагалі займається в основному такими вещами? Ну, це ж більш інфраструктурні штуки. Автомайтери, тестувальники або девелопери. Ну, насправді, ну, тут залежить. Насправді залежить. В загальному інтегрейшн тести я більше всього бачу, що писали девелопери. Пишуть девелопери, і це якби більше тест для саме свого сервісу. Тобто ти чекаєш, ти нічого не поламав, равка зміни свого коду. Тест-контейнер трохи пересікається з автомейшн QA-ми, так? QC через те, що є оце саме цей веб-драйвер саппорт. Тобто теоретично можна навіть використовувати, скажімо, GUnit, тест-контейнер і веб-драйвер оцей інтеграцію для того, щоб ранити автомейшн, які Selenium тести на цьому. Але періодично девелоперам також треба, ну, що треба, приходиться такі речі писати. Я колись був на проєкті, де нам якби необхідність була девам писати ці автомейшн тести селеніумські. Ми їх теж ранили під докером, але використовували всякі селіноїди, піднімали їх, потім в композах думали, як ми одне на одне залінкуємо, щоб піднявся спочатку драйвер там з якимсь браузером. Та? Ну, тут це все просто трошки простіше. Тому для девів при такій необхідності make sense. От. Але в загальному девелопер інтегрейшн тести, як на мене, мають писати, щоб саме тестувати взаємодію між системами. Але якісь пейнмент служби, та якісь бази, якісь месенджинг, якісь приколи, якісь push notification сервіси, це все можна тестувати. Окей, спасибо. Ой. Можна вопрос ще? Я правильно понял, что вот в этом контейнере, грубо говоря, можно будет как свалку объединить и автомейшн, и девов, и грубо говоря, вот если в нашем случае нужно весь проект поднять, да, и начать его тестировать. И там есть некоторые типа запросы, чтобы проверить опиху. То есть, по сути, и автомейшн может писать свой код к нам в общак, типа в репозитории, и мы, и одновременно будет запускаться и веб-драйвер, получается, и наши как бы интеграционные тесты, правильно? Ну, по сути, можно поднять все. Ну, как бы по факту, используя... в контейнере поднимется, да, все, да? Да, используя как бы generic контейнер, мы можем как бы указать какой-то наш сугубо кастомный контейнер, либо там ссылку на какой-то докер файл, который лежит. То есть мы можем с репозитория, докер-репозитория, поднять любые сервиса для своего теста. И, оно просто и было бы... По факту, да. Оно было просто удобно, ну вот, как я себе вижу, бывает, когда там автомейшн что-то находит, они тебе потом репортят багу. А тебе нужно просто посмотреть, как прошелся автомейшн, определенный тест, который завалился. И классно, когда оно все в одной репозитории находится, что ты просто у себя на компьютере нажал воспроизвести этот тест, и ты сразу видишь, где что у него пошло не так. Можно, ну, бывает такое, что... Да, бывает такое, что просто автомейшн может чуть неправильно что-то написать, и потом долго дискуссия идет.
Ну, да, можно заранее, ну и плюс, опять же, зависит, в каком формате automation тесты написаны, да, если это automation тест тоже как-то докеризирован, и он куда-то залитый в какой-то Docker registry, мы точно так же даже в development тестах можем поднять generic container с их тестами и заранить, и посмотреть там какой-то результат. То есть вариантов масса. Но я думаю, изначально они больше все-таки настраивались на то, чтобы тестить интеграцию сугубо одного сервиса с чем-то другим. Вот. Но можно использовать и integrated тесты, и end-to-end тесты, потому что это как бы код. Как мы напишем, так оно и будет. То есть, грубо говоря, можно поднять там 4-5 докеров и постараться между ними обмениваться? Да. То есть как микросервис можно даже так. Прикольно. Да, удобно. Спасибо. Еще вопросы? Моє питання. Насправді дуже прикольна штука, така мощна. Питання про контейнери. Якщо контейнер тебе не стартує, є якісь механізми побачити, в якому він зараз стане, чи може там щось вбудовано, він там намагається рестартувати його, чи падає, як воно працює? Ну, насправді є там саме такий простий варіант Docker Stats, та, який я показував, там видно, контейнер стартує, не стартує. Плюс є можливість, так як ну, в локальних шансах ми стартуємо, ми в принципі, всі ми докер-командами це все можемо трекати. Є можливість, я зараз, в принципі, шарю, є можливість мати, отримати доступ до контейнер-логів. Навіть їх можна стрімати, якийсь там SLF, FJ, і чекнути, що якби сталося. Ну, саме просто стартуєш контейнер, щось нам так, не так, ти взяв локс, подивився там з ерорами, не з ерорами, і маєш. Я відповів на ваше питання? Перепрошую, так. Хотів ще запитати, може воно пов'язано. Якщо, точніше, коли тести починають виконуватися? Після того, як ініціалізувалися всі контейнери, чи треба почекати, поки вони всі ініціалізуються самостійно? Тут є, якби, давайте я прямо тут покажу. Ось. Test Framework Integration. Це вся штука, якщо ми, скажімо, використовуємо Jupyter Integration, ну там, JUnit 5 Jupyter Integration, цей контейнер annotation, тобто контейнер, вона, це якби, це extension, і він в Jupyter, оцей тест lifecycle, він якби встроюється. І він знає, що йому, скажімо, для того теста перед стартом треба підняти цей контейнер, після старту його треба погасити. Так? Після закінчення його треба погасити. Якщо ми хочемо напряму, скажімо, взаємодіяти і, наприклад, навіть в тесті підняти якийсь контейнер, це теж можна зробити. Це можна зробити от таким чином, скажімо, наприклад, тест стартанув, і ти тільки тоді підняв якийсь контейнер. Тому що в нас є можливість через код просто це робити. Саме у цій інтеграції з там, 4-м, з 5-м, там, зі споком, вони просто дають можливість якби, використовувати штуки саме нашого там G-Unit чи Spock для того, щоб ну, все плюс-мінус ліпше виглядало. А в демці ти викликаєш цей старт на контейнерах на своїх? Ні, в демці я викликаю старт. В демці я викликаю. Зараз секунду, я викликаю старт тільки коли хочу підняти один контейнер на всі тести. Тут я явно в статік блоку мушу його стартанути. Коли я раню тести просто якби, в рамках, ну, скажімо, в рамках контейнер per test або контейнер per test клас, я нічого не роблю. Я просто оголошую, що це контейнер. Значить, в мене є така Наташка контейнер. Це тут прям все описано conjunction with test containers annotation. А test containers annotation це вже extension. Якби. Для Jupyter. Все. Бачиш, він такий пише Activate Automatic Startup and Stop of Containers. А, так. Зрозумів. Так, дуже дякую. Дякую за увагу. Надіюсь, що не було дуже сумбурно. Да, спасибо большое.